Між тим, із молотка пустять два морські одеські порти. До продажу фонд держмайна готує Білгород-Дністровський та Усть-Дунайський. На аукціон їх виставлять уже незабаром, восени. Тож, скільки планують виручити за стратегічні підприємства? І що кажуть на це противники приватизації, мої колеги розкажуть. Білгород-Дністровський та Усть-Дунайський – морські порти. У фонді держмайна кажуть, ці підприємства в такому жахливому стані, що врятувати їх може лише приватизація. Бо у держави немає коштів на відновлення об'єктів. Після приватизації держава з одного боку отримає дійсно досить значні суми надходження в бюджет. З іншого боку, держава отримає нові робочі місця, держава отримує нові податкові надходження і держава отримає, ще не забуваємо, великі інвестиції від будови якраз самих портів, тобто дійсно в їх реконструкцію. А ще Білгород-Дністровський порт має величезні борги і перед кредиторами, і перед власними працівниками. Через замулені канали до його причалів наразі не можуть підійти навіть маленькі судна, тож підприємство майже не працює. Я гадаю, що інвестиції потрібно сюди залучати, є потенціал, є, як кажуть, можливості розвитку. Відновити роботу кранів, відновити автонавантажувачі. Ну, надіємося, що государство і хто поможе їм, і ми самі будемо старатися, ну, щоб порт заработав. Утім, є противники такої приватизації. В одеській опозиції вважають, порти, які раніше були гордістю регіону, влада хоче продати за копійки. Мовляв, саме для цього останніми роками чиновники доводили підприємства до зубожіння. А тих сотрудників, які сьогодні залишаються, їх чекає, на жаль, теж дуже печальна участь, якщо це пройде, ось ця велика приватизація. Поки що все йде к тому. Потому что новые собственники наверняка там захотят или продать все на металлолом, как это обычно бывает, или там сделать какие-то склады, перепрофилировать предприятие. Поэтому ничего хорошего не будет ни с сотрудниками, ни с бюджетами городов, в которых они находятся, в которые они давали отчисления в виде налоговых платежей. У порту на це відповідають. У договорі купівлі-продажі будуть прописані жорсткі умови для нового власника. Головними з них є, ми будемо прописувати збереження профілю підприємства, як мінімум на 30 років, захист, соціальний захист працівників. Перше, це погашення заборгованості по заробітній платі і збереження робочих місць всіх, як мінімум 6 місяців. Це прописано законом. Опозиціонери ж вважають, держава надто легко вирішила розпрощатися з такими стратегічними підприємствами. Задача продати. Какие будут последствия, что после этого государство получит. Оно получит единовременную денежную компенсацию, небольшую, потому что я уверен, что огромное из нее количество пойдет на выплату, скажем так, в конвертах чиновникам для того, чтобы аукцион состоялся, для того, чтобы он состоялся по нормальной и по правильной цене, которые захотят выкупить те инвесторы. Они же все бизнесмены, они понимают, что если кто-то захочет в теории взять, они в теории дадут для того, чтобы сэкономить. Но государство от этого в очередной раз проиграет. Білгород-Дністровський та Усть-Дунайський порти чиновники планують виставити вже на торги в жовтні-листопаді. Ціна ж першого стартуватиме від 200 мільйонів гривень, другого – від 40 мільйонів. Леоніда Борін, Андрій Кравець. Подробиці телеканал «Інтер», Одеська область.